Слава Україні! Підписуйтесь на Телеграм. Також підтримайте нас на Патреоні. Посилання під відео. Президент корпорації «Мотор Січ» В'ячеслав Богуслаєв на початку повномасштабної війни наказав розкомплектувати гелікоптери, щоб українські льотчики не могли ними скористатися. Про це заявив генеральний прокурор Костін в інтерв'ю «Інтерфакс Україна». За його словами, зокрема, Богуслаєв наказав зняти з вертольотів лопаті. І торгівля такими двигунами смерті – це не усе. Слідство володіє інформацією, що президент «Мотор Січ» на початку повномасштабної війни після відповідного звернення українських військових наказував співробітникам підприємства приховати документи від гелікоптерів, аби українські сили оборони не могли скористатися технікою. Мовляв, українські пілоти не сядуть за штурвал гелікоптера без спецформулярів. Але і це ще не все. Після того, як українські військові звернулися по гелікоптери, президент «Мотор Січі» віддав наказ розукомплектувати техніку, просто зняти з гелікоптерів лопаті. Генпрокурор звернув увагу на те, що усе це відбувалося на початку війни, коли ворожі гелікоптери штурмували Гостомель. Російські війська стрілювали українські міста і коли так важлива була вчасна підтримка ЗСУ у повітрі. Як відомо, 22 жовтня співробітники Служби безпеки затримали президента «Мотор Січ» та начальника департаменту зовнішньоекономічної діяльності цього підприємства. Їм оголосили про підозру за двома статтями Кримінального кодексу: стаття 111 «Колабораційна діяльність» та стаття 111.2 «Пособництво держагресору». Затримання відбулося в рамках кримінального провадження щодо незаконного постачання з боку «Мотор Січ» товарів військ призначення для російської штурмової авіації. За матеріалами слідства, до оборудки причетне керівництво заводу, розташованого на Запоріжжі. Посадовці діяли у змові з наближеними до Кремля представниками розкорпорації «Ростех», яка є одним із головних виробників озброєнь для ЗСРФ. Зловмисники налагодили транснаціональні канали незаконного постачання оптових партій українських авіадвигунів до країни-агресора. Отриману продукцію окупанти використовували для виробництва та ремонту російських ударних вертольотів типу Мі-8 АМТ-HVN, Сапсан, К-52 «Алігатор», Мі-28Н «Нічний мисливець». Установлено, що відповідні зразки армійської авіації загарбники масово застосовували для повномасштабного вторгнення в Україну. Це підтверджено чисельними фактами знищення цих ворожих бойових вертольотів нашими захисниками. Для обходу встановлених обмежень на торгівлю з РФ організатори схеми використовували підконтрольні комерційні структури у трьох країнах Близького Сходу, Європи і Східної Азії. Саме ці компанії відправляли замовлення українському виробнику ніби для потреб зарубіжної сторони. Проте після одержання військової продукції посередники переправляли її до Росії. Також ворог використовував іноземних спільників для ремонту та обслуговування власної авіатехніки з використанням українських запчастин. У ході розслідування співробітники СБУ встановили усіх організаторів оборудок, задокументували їх злочинні дії та проводять комплексні заходи для притягнення винних до відповідальності. 24 жовтня Шевченківський суд Києва взяв під варту на 2 місяці президента «Мотор Січ» Богуслаєва та начальника департаменту зовнішньоекономічної діяльності Дзюбу. Підозрюваних доставили до будівлі суду під конвоєм СБУ. Прокурори у справі просили взяти під варту підозрюваних, наголошуючи на ризиках їх утечі і тяжкості інкримінованого правопорушення. Адвокати заперечували проти такого запобіжника та просили обрати більш м'який. Олега Дзюбу відмовилися спілкуванню із журналістами, а В'ячеслав Богуслаєв неоднозначно заявив, що наші вертольоти були кращими, а він просто конструктор. Чи співпрацював він з армією ворога, чесно зізнатися не може. Справді цікаво, скільки іще таких справ викриє СБУ протягом повномасштабного вторгнення. Однак одне відомо достеменно: усі винні громадяни України, що грають на руку Росії, будуть покарані. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок і пишіть свої думки в коментарях.